У 2020 році Василю Симоненкові могло б виповнитися 85 років. Однак талановитий поет та журналіст помер у неповні 29. Виходець із села Біївці, який несамовито прагнув до знань та закінчив Тарандинцівську школу з золотою медаллю, у майбутньому став просто блискучим журналістом. Відчуття правди та справедливості, які, мабуть, були привиті ще змалечку рідним дідом та матір'ю, супроводжували Василя Андрійовича по життю, і коли він разом з однодумцями виявив місце поховання розстріляних органами НКВС у Биківнянському лісі на околицях Києва, то не зміг мовчати. Як згадуватимуть пізніше археологи, одного лише взуття було викопано 3 камази. Про подібні факти історія згадує нечасто. Щороку біля хатини музею Василя Симоненка у селі Біївці відбувається ціле паломництво поціновувачів його творчості, де згадують його неоцінений вклад в українську поезію. Лунають його вірші, чути виступи чиновників, літераторів. Тут, у старій хатині, традиційно відбувається і вручення журналістської премії його імені. Цьогорічна лауреатка, журналістка обласного рекламно-інформаційного видання «Вісник» Марина Кононенко наголошує на тому, що варто пам'ятати, за що саме Симоненкові закрили рота. У нас прийнято вважати, що Василь Симоненко – витязь молодої української поезії. Да, витязь, да, молодий. Да, обірвалося життя, да, найкраще, різали його безсовісно, не пускали. У нього тільки 2 книжки про життя вийшли. 3. «Церква Ксіта Лоскотун», «Тише грім» і «Земне тяжіння». 2 поезії і 1 для дітей. Це все, що вийшло за його життя. Якраз він мріяв, що він поступить на аспірантуру Інституту літератури в той момент. Він був сильним письменником, але не менш сильним журналістом. І коли Росія мовчить про Біківню, я розумію, на російських сайтах цього ні. Але коли отут Мовчук, а чого ж його не стало? Так, тому що поліз не туди, куди треба. Був вечір, пам'яті Леся Курбаса, Василь Симоненко, Горська і Танюк стояли поруч. До них підійшла жінка, вони згадали Соловки. Тоді про це почали говорити, так, пошепки. Жінка підійшла і каже: «Соловки Соловками, а ви, хлопці, знаєте, що тут під Києвом пів Києва лежить, Біківня. Куди трамвайчик ходив спеціальний, який з НКВД трупи вивозив». Вони пішли на місцевість. І я зацитую буквально невеликий уривок зі щоденника Леся Танюка, який був разом із Василем Симоненком у ті страшні часи. Вони приїхали у 3 у Биківнянський ліс. Алла Горська, Василь Симоненко і Лесь Танюк. «Василь торкнув мене за лікоть. Подивись. На галявинці 5 пацанів грали у футбола. На воротах стояв 6, неприродно розповнілий, бігати важко. Хлопці, як хлопці, кажу я, грають у м'яча. Ти подивись, чим вони грають». Я підійшов ближче. Пацани грали у футбола черепом, простреленим ззаду. Я думаю, що це сколихнуло Василя Симоненка як журналіста. Після цього вони разом з іншими митцями організували групу, намагаючись створити слідчу комісію, щоб масові розстріли в Біківні набули розголосу, щоб винні були покарані. Не так сталося, як розглядалося. Лесь Танюк потім виїхав із Києва, він не єдиний уцілів. Аллу Горську неодноразово викликали на допити, вона з позиції своєї не здала і її під вибудом пограбування вбили. А Василя Симоненка побили так, що він десь 2-3 тижні його не стало. Свого часу моя мама дуже не хотіла, щоб я пов'язувала свою долю з журналістикою. Вона щиро була переконана, що журналістика – це не жіноча професія. Більше того, вона мене упрошувала і казала: «Марина, не йди, тому що якраз під час мого остаточного вирішення вступу на факультет журналістики у нас була гучна справа в Гадзе, іншого журналіста, який не зміг терпіти, якому теж став поперек життя ліс. Якось дивно, Биківнянський ліс, Тарещанський ліс, щось у нашому житті таке перехрещується оці ліси. От. Але моя велика любов до правди, і я не приховаю, це не секрет, тому що журналіст, коли багато працює і давно працює, ти або пишеш правду, або не пишеш взагалі. Дуже важко бути собою в цьому нелегкому і важкому житті. Найстрашніше те, що ми втрачаємо, це навіть не самих себе, а повагу. Повагу до своєї історії, до свого ближнього,
ну і до викладення фактів такими, якими вони мають бути. Думаю, занадто коротке життя Василя Симоненка має слугувати нам у цьому прикладу. Я дуже вдячна Лубенському медіаклубу за те, що вони підняли питання про увічнення пам'яті Василя Симоненка саме як журналіста. Тому що саме його важке останнє журналістське розслідування коштувало йому життя, а нашій українській літературі непоправної втрати. Що я можу сказати про себе? Ще так мало прожито і так мізерно мало зроблено. Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре, хочеться писати такі вірші, які б мали право називатися поезією. І якщо це мені вдається рідко, то це не тому, що я не хочу, а тому, що мало вмію і мало знаю. Найбільше люблю землю, людей, поезію. І село Біївці на Полтавщині. Мама подарувала мені життя. Ненавиджу смерть. Найдужче боюся нещире з друзів. Більше мені сказати про себе нічого.